Сьогодні у нас буде коротесне кіблізопитування в Верховній Раді із єдиним питанням. Що саме приніс Святий Миколай нашим народним обранцям? Взяти мандаріни і цукерки були точно. І нічого. І, будь ласка, що вам Миколай поклав під подушку? Ви знаєте, нічого. В цей день для мене особисто він святковий, тому що він день адвоката. І я як адвокат за фахом отримав нагороду від Ради адвоката в Київській області. І нічого, я вже доросла дитина. Це особисті речі. І, будь ласка, ще вашу. Мені ще нічого не клав. Миколай поклав під подушку? Мені? Так. Чесно кажучи, нічого. Я не посмотрю, що він положив дві роки. Нічого. Нічого не поклав. Я вважаю, що це дитячий падок. Миколай моїм дітям поклав під подушку. Ти нічого не поклав. Нічого. Нічого. Як нічого? Нічого не поклав. Ви знаєте, нічого не поклав, тому що я тут був на роботі, а тут нічого не дають. Я в основному кладу, я Миколай. У мене багато дітей і онуків, тому треба. Ви не вірите в чудо? Багато. Вірю. Нічого, тільки дітям. Мені вже Миколай під подушку нічого не кладе. Ви не вірите в чудо? Наверное, вірю, як і всі. Це ж для дітей, один під подушку. Бюджет. Ну, проект бюджету. Ви не вірите в чудо? Це дітям. Я вірю в чудо, але це дитяче свято. Що вам Миколай поклав під подушку? Мені? Ну, не знаю, чи варто про це говорити. Це набір такий чистий для взуття. Мені? Так. Ну, нічого, я дітям вложу. Що вам Миколай поклав під подушку? Мені лично. Мені нічого. Що вам Миколай поклав під подушку? Флешку. Така спеціальна флешка для мобільного телефону, дуже звичайно. Це, ну, ми вже в такому віці. Я вже виріс з того віку, то вже я Миколаєм сьогодні бігаю і кладу подушки всім. Миколай поклав під подушку, чи не секрет? Мені нічого не поклав. Знаєте, напевно, я був нечемний, Миколай мені під подушку нічого не поставив, оскільки сім'я моя далеко. Я залишився на вихідні тут в Києві, працював. Нічого. Нічого не поклав. А що вам поклав Миколаю під подушку? Книжку. Це готовник. Никонова.